4 жовтня в дошкільному навчальному закладі «Калинка» відкрили нову групу, яку давно потребувала громада міста. У групі, крім ігрової кімнати, є спальня, роздягальна і санітарна кімната. Ця подія стала можливою за ініціативи та підтримки міського голови Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслана Майструка, благодійників та батьківського колективу. Це за сприяння міської ради, за кошти, але, звичайно, є ще і батьки, спонсори, праця нашого, як сказати, творча праця нашого трудового колективу, і тому така група відкрилась. Після перерізання символічної стрічки голова Тетіївської міської об'єднаної територіальної громади Руслан Майструк привітав усіх присутніх із відкриттям нової групи і успішним завершенням ремонтних робіт, а також побажав колективу та маленьким вихованцям закладу здоров'я, добробуту, натхнення та миру в їх домівках. Бачачи, яким вони бажанням це роблять, яку вони тут красоту навели, звичайно, ми дуже пишаємося тим, що це дійсно відбувається. Ну і завжди будемо допомагати, щоб заклад ставав ще краще, наповнювати його, щоб діти розвивалися, щоб все-таки кожна дитина отримала оці початкові знання саме в таких прекрасних умовах. В новому, повністю відремонтованому приміщенні є все необхідне. Не тільки сучасний та якісний капремонт, але й новенькі ліжечка і приладдя для занять і розвитку дітей. Величезне вам спасибі. Спасибі вашому колективу, тому що це справді робота колективу. Зі святом вас усіх. Я думаю, що це, от я стою дивлюся і хочу сказати, що він абсолютно ні на граму не гірше, ніж є за колективі, а можливо, ще й краще. Сьогодні заклад відвідує 115 дітей. Кілька років тому в дошкільному навчальному закладі виникла нагальна потреба в розширенні і появі нової групи. Утворилася черга із бажаючих віддати своїх діток саме в цей дитсадок. І потолки, бачу, опустили, і зробили повністю ремонт, і освітлення зробили нове, і меблі придумали, і зробили, і замовили. Тому це тільки, знаєте, як кажуть, якщо на місці керівник, то всі за ним тягнуться. В садочку «Калинка» дуже ініціативна завідувачка Олександра Любаренко, яка постійно піднімає питання перед керівництвом, аби забезпечити дітей усім необхідним і організувати високий рівень освітнього і виховного процесу. Плани у мене тільки такі, щоб діти були щасливі, із задоволенням ходили в дитячий садочок, мами були спокійні, щоб до дітей був гарний підхід, щоб їм було комфортно, щоб вони вибирали собі заняття за інтересами, щоб вони виконували те, що їм до вподоби, щоб вони в них очі горіли, щоб вони були, їм було цікаво, вони із щасливими очима йшли в дитячий садочок, із щасливими очима йшли із дитячого садочка. На честь завершення ремонту в дитсадку організували свято. Вихованці «Калинки» розповідали віршики, співали пісні, які супроводжувалися щирими оплесками всіх присутніх. Дітки артистично продемонстрували, що в дитячій установі вони всебічно розвиваються і навчаються. Представник благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця» також приєднався до привітань та подарував нову групу іграшки. Благодійний фонд працює з даним дитячим садочком і з іншими дошкільними навчальними закладами. От, і хочу побажати вам, Наталі Миколаївна, всьому вашому колективу дальшого розвитку, творчих успіхів, хороших діток, побільше. Владі приємно те, що відкрили, зняли проблему, яка була. Всім святом і всього найкращого. Завідувач дошкільного навчального закладу «Калинка» Олександра Любаренко подякувала присутнім за розуміння та допомогу і висловила сподівання на подальшу співпрацю. Я вам дуже вдячний і владі міста вдячний, от, що зробили таку річ, відкрили нову групу. Це дуже важливо. Я дуже щасливий сьогодні і зичу всім щастя, здоров'я, достатку, миру. От, і хай буде добре, хай побільше буде діточок, щоб побільше груп відкривалося.